Чи є правда у світі? Де правда зарита? Чи є у правди межа? Межа правди з Юлією Винокур. Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креаторбуд». Компанія з європейським обличчям. Доброго вечора. Ви на межі правди. Телефон студії – це в нас пряма лінія 43 41 20. Приєднуйтеся до нашої розмови. І незмінним є наш генеральний партнер – це будівельна компанія «Креаторбуд». Компанія з європейським обличчям. Кажуть, що в Україні понад 50% не шляхи, а бездоріжжя. Ну, на Тернопільщині, певно, ситуація подібна. Коли ж вдасться відремонтувати дороги після зими? Чи вистачить на це грошей, техніки, інших ресурсів, у якому стані і мости на Тернопільщині, і чи вони не втомилися, як у Києві після останнього Шулявського мосту, після неприємної критичної ситуації, і чи вони є безпечними, про це також сьогодні. Отже, це межа правди, і ми починаємо. Про дорожні проблеми будемо говорити з колегами по студії. Це експерти. Давайте знайомитися. Петро Вільчинський, пан Петро, радник начальника служби автомобільних доріг у Тернопільській області. Доброго вечора. Добрий вечір. Ми з вами зустрічалися в цій студії 3 роки тому. Що змінилося? Так, там На краще чи на гірше? Про те вже й говорили 3 роки на тому. краще. Навіть 4 майже. На краще? На краще у нас змінилося. Ви оптиміст. Про це поговоримо. Ще один гість – це Олег Вітик, начальник відділу технічного нагляду Тернопільської міської ради. Доброго вечора. Доброго вечора. У тих 4 майже роки тому ми говорили і про дороги в Тернополі, і люди запитували, що потрібно для того, щоб вони були відремонтованими. Це реально взагалі? Ну, звичайно, що реально. Ситуація складна не тільки в Тернопільській області, і в місті Тернополі, по всій Україні. Але ми йдемо вперед і з кожним роком, моторична ситуація, я можу на цифрах доказати, скільки, які площі ремонтуються, і тільки бажання йти вперед і ремонтувати, щоб місце було. Добре, я дякую, ви про цифри, але я думаю, щоб глядачі слідкували, бо вони їздять і ходять дорогами, і можна і без цифр зрозуміти, який є стан. І ще один експерт наш, гість програми Павло Іванечко. Павло – активіст Тернопільського осередку Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан». Вітаю вас, Павло. Добрий вечір. Хто, як не громадські активісти, особливо в останні 3 роки, і повинні, і до цього, і сьогодні, і завтра слідкувати, ініціювати, от якою є ініціатива щодо доріг Автомайдану Тернопільщини України найбільше на сьогодні? Ну, я вам скажу, що напевно, що більше ніхто, крім громадських організацій, тому що ті люди, які виділяють грошові кошти на ремонт доріг, ті люди, які їх безпосередньо освоюють, використовують на ремонт доріг. Ну, чомусь в цих 2 випадках функція контролю відсутня. І дуже часто контролюють стан доріг і якість виконання робіт саме громадські організації і прості люди, прості громадяни. А мали би бути, як ви думаєте, спеціально якийсь контроль здійснювати хто? Ну, звичайно, спеціальні служби? Напевно, що балансоутримувач. Тобто в кого ці дороги стоять на балансі. Чи можуть вони самі себе контролювати, про це також поговоримо. А зараз я попрошу вивести на екран сайту опитування, яке там розміщено. І ми зараз подивимося, бо воно щохвилини міняється. Отже, звучить воно так. Дороги на Тернопільщині. В якому стані? От дивіться, от справа видно. В катастрофічному стані вважають 78%, залишають бажати краще 11%, порівняно хороші 11%, непогані 0%, я не їжджу, я не знаю 0%. Отже, 78% у катастрофічному, залишається бажати краще 11%. Ну, тобто, якщо ті і ті додати, то це буде 89%. Це не, ну, майже 90%, це не є соцдослідження, ви розумієте, це от думка тих активних глядачів, хто є користувачами інтернету і заходить на наш сайт і на наші сторінки. От прошу, давайте з громадського активіста почнемо. Давайте по пару слів про думку. Я хочу сказати, що напевно, що якби я телефонував і в даному випадку голосував, віддавав свій голос, то швидше за все, що я би був в тих 78%. Тому що дійсно, ну, сьогодні ще період, скажімо, пора року така, що зійшов сніг, і, як у нас в Україні кажуть, разом зі снігом зійшли і дороги. Дороги жахливі, я розумію, що в найближчий місяць їх підлатають, буде здійснений ямковий ремонт, і, напевно, що водіям стане
трішки легше їздити, тобто стан доріг покращиться. Але ми знову ж таки ми спостерігаємо з року в рік, що в нас одна і та сама ситуація. І насправді кожної весни чомусь вона в нас, я би не був таким оптимістичним, як представник служби автомобільних доріг, на мою думку, вона все ж таки погіршується ситуація. У нас нема капітальних вкладень в дороги. У нас нема, тобто навіть якщо ці капітальні вкладення є, то ми бачимо, що одну дорогу зробили, а 10 знищено. Добре, дякую за вашу думку. Ми продовжуємо. Я хочу процитувати керівника голови Укравтодору Славоміра Новака, який каже в громадському радіо: всі ми знаємо, що стан доріг жахливий в Україні, тому тут, мабуть, потрібно якогось чарівника, який би чеклував і зробив би щось таке раптово, щоб все це відновилося. Звісно, що такого не буде. Я не буду давати таких порожніх обіцянок, на це потрібен час, великі гроші. Тому, каже пан Новак, 17-й рік ми почнемо процес цей, на 18-й потрібні гроші, тоді конкретні будуть результати ефективності. А от 19-й, він каже, я думаю, що це буде помітно. Кажу, відверто, як це буде відбуватися процес. Пан Новак процитував іще дещо. Буквально тиждень тому назад він виступив з великою промовою і сказав, в Україні не можуть бути добрі дороги, тому що в порівнянні з Польщею, зі Швецією, особливо в зимовий період в Швеції, лише 4 переходи температури через 0 відбувається від плюса до мінуса в Швеції. У Польщі біля десятки, 2 десятки може бути. Поряд, да. А в Україні от в цьому році 52 переходи. Тобто це вже один фактор. Хіба ми не в одному поясі живемо з Польщею приблизно? Можливо, в поясі ми в одному дещо живемо, але зима в нас різна. І ми на підвищенні. От, поляки, можливо, на рівнині, вони ближче до моря, у них все-таки клімат, море їм наганяє трошки інший клімат. І тому у нас є ряд факторів, які роблять наші дороги погані. Це ґрунтові умови. У нас самі глини. В Тернопільській області, крім Кременецького, Шумського району, одні глини. І ці глини за зиму, особливо цю зиму, набрали стільки води, що той, хто їздить по об'їзній міста Тернополя, вперше міг побачити, що таке пучини. Це було тиждень тому назад. На сьогоднішній день їх заробили. Це буквально дорога за 2 дні перевернулася під великотонажним автотранспортом. Сьогодні ніхто не говорить, великотонажний автотранспорт необхідно зупиняти, тому що його не годен зупинити. З цієї сторони місто зупинило рух великотонажного автотранспорту, обмеживши його до 8 тонн, а з цієї сторони весь рух транспорту до 40 тонн пустили по наших дорогах. І ми не можемо зупинити рух, не можемо його обмежити, і тому змушені просто під рухом ремонтувати ділянки дороги, хоч їх сьогодні можна було б трошки почекати, щоб ґрунт стабілізувався, щоб вода вийшла, щоб трошки випаровування пройшло більше, капілярне підняття пройшло скоріше. Але ми змушені вкладати значні кошти буквально в аварійний ремонт даних доріг для того, щоб не зупинити рух всього автотранспорту навколо міста Тернополя. От. А що навколо Тернополя? Дякую. І прошу продовжити думку. І через опитування, і що колега сказав, а що в самому Тернополі? Ну, я повністю підтримую пана Вільчинського, тому що оце, що ми зараз говоримо і пожинаємо плоди оцих, скажімо так, 30-річних, 40-річних керівників, які будували дороги на Тернопіль, і в Тернополі особливо. Ну, в першу чергу хочу сказати, при капітальному ремонті простенький приклад. Вулиці Пирогова, коли ми вскрили дорожній одяг, значить, виявилося, що 15 сантиметрів галущинецького щебня – це вся основа. При теперішньому навантаженні і тонажі це дороги для фіри, можна так грубо сказати. Друге питання. В зв'язку з браком коштів не проводяться міжремонтні терміни. Це заміна верхнього шару дорожнього одягу. Як правило, згідно правил технічного утримання доріг, потрібно раз в 5 років міняти дорожній одяг. Це також, в нас дороги зношені в 5-6 разів. Ми практично, якщо взятися
останніх років 6 ми почали просто наново робити дороги. На даний час ті ділянки доріг, які ми зробили на протязі 6 років, практично ні одна не полетіла. Це вже великий крок вперед. Тепер хочу сказати також, що метод... А я хочу вас зупинити, щоб показати, що от ми виводимо відео, ви розповідаєте біля онкодиспансеру, ви бачите. Біля онкодиспансеру це аварійно небезпечна ділянка, як ви бачите. Тут дуже були великі вибоїни, почини. Звичайно, також говорять, що на даний час потрібно було все ж таки трошки витримати певну паузу, щоб стабілізація ґрунта прийшла. Нам ще не дозволяє. Ми зараз положимо тільки нижній шар. Верхній шар будемо ложити, коли буде температура на ґрунті хоча б плюс 5. Це потрібно хоча б 15 градусів, яких днів 10-12 мати. Але справедливо люди нарікають, і ми вимушені приймати такі превентивні заходи по ліквідації глибоких вибоїн, по ліквідації цих ділянок, які аварійно небезпечні, для забезпечення безпеки проїзду. А скажіть, будь ласка, чи готові ми дати опитування, де люди нарікають, як ви сказали? Чи можемо послухати їхню думку, можливо, пропозиції? Чи готові ми зараз розмістити? Так, тоді герої нашої програми, звичайні люди, тернополяни, які ми напередодні програми виходимо і запитуємо. Давайте їх послухаємо, продовжимо. Ужасний. Жахливий. Так. Їздили, бачили якісь ями на дорогах? Ну так. Мені їхати сюди в Тернопіль 100 кілометрів, я тут не живу, то ужасні дороги. А де саме ви живете? Бучацький район. Який там саме там доріг, розкажете детально? Ну, жахливий. Там, можна казати, яма на ямі. Не пройти, не проїхати. Стан доріг дуже поганий. Ось взяти дорогу від Кременця до Тернополя, то там незадовільний стан доріг. Багато машин ламаються, тобто стан доріг не задовільний. Погана дорога це йде десь від Черниховиць, якщо їхати з Тернополя в сторону Збаража, від Черниховиць так до Стожар. Там дуже погані дороги і там навіть нема де прийти, скажімо так, не то, щоб приїхати. Так, я з села ж, дороги в нас в дуже поганому стані, вибоїни, правда, вже кілька днів, як їх ремонтують. Але побачимо, наскільки воно витримає. А звідки ви саме? З Городища Козівського району. Так, дороги дуже жахливі, тому я навіть не сідаю за руль і їздить мій чоловік, мені так спокійніше сидіти ззаду. Ось. А де саме, на яких маршрутах такі бачили жахливі дороги? Дуже погано на Коновальця від Канади. Як від Обнови до Канади їхати, там дуже жахлива дорога. І, власне, всюди жахливо, я б так сказала. Немає якоїсь класної дороги у нас в Тернополі наразі. Шкода. А про дороги області десь, можливо, також зустрічали якісь вибоїни? Так, зараз, якщо їхати на Львів, то можна залишитись без коліс. Потрібно ремонту не такого, як кажуть, ямкового, а капітальний ремонт потрібний. Можливо, ви десь їздили і бачили якісь приклади? Так, я була в Польщі. Звичайно, дороги не порівняти. Ну, праві, люди праві. Вони сьогодні оцінюють наші дороги іменно на сьогоднішній день. Через місяць буде зовсім друга картина. Но більшість також будуть оцінювати їх негативно, тому що достатньо на 10 кілометрах 2 ямки, таких, щоб машина колесо лишила, хоч таке рідко вже буває в такий сезон будівельний. Але цього достатньо, щоб люди оцінили негативно на сьогоднішній день. От тут говорили про 2 маршрути. Це Тернопіль-Львів і Тернопіль-Кременець. І ще про Бучач пара перша говорила. В Бучачі так. В Бучачі тут 100% люди праві, тому що там, де вони сказали, там практично нічого такого останні 2 роки ніяких змін не відбулося. От, люди знають дорогу Бучач-Товсте, Бучач-Золотий Потік, Бучач-Нижнів
Це опорна мережа Бучацького району, яка дійсно перебуває в незадовільному стані. Хоча в Бучачі на Чортків нормальна дорога, з Бучача на Тернопіль нормальна дорога, з Бучача на Монастирськ, в сторону Монастирськ також нормальна дорога. Однак все-таки люди оцінюють по негативу. Я хочу вас призупинити, бо ви, Павло, нам і Автомайдан надав ці кадри про те, що люди говорили, от і ви тільки що за Кременець. Скажіть, де це? Що це? Де це? В Кременці це об'їзна з баража. Об'їзна Кременця, так. Об'їзна з Там баража. робилася нещодавно буквально дорога. Замовником була служба автомобільних доріг, вона в нас замовник, виконавець, фірма з Луцька, яка неякісно постелила перший шар, і цьому підтвердження була експертиза. Там дійшло діло до судового спору, тобто виконавець хотів отримати кошти, служба автомобільних доріг кошти не хотіла сплачувати, оскільки роботи були неякісно виконані. Відтак замовили експертизу. Експертиза встановила, що дійсно цей нижній шар постелений таким чином, що на нього не можна стелити верхній шар, тобто нижній шар треба переробляти. Тим не менше, це наші реалії. Суд постановив, що цьому виконавцю робіт потрібно відшкодувати 21 мільйон. Навіть за неякісну роботу. Так, 21 мільйон гривень, крім того, ще 9 мільйонів гривень штрафної санкції та пені. І все разом це вийшло 30 мільйонів гривень. А як це може бути? Тобто ситуація наступна. Ми маємо в Кременці неякісну дорогу, і ми маємо 30 мільйонів боргу. Тобто, чому я говорю ми маємо? Тому що це все наше, насправді. Це все людей, тобто це майно громади. І дорога – це є ніщо інше, як майно наше, в яке вкладаються наші податки. Як так може бути? Такий факт є. Ну, суд оцінив так, як оцінив суд. От. Він ясно. вивчав дане Я думаю, питання, глядачі розуміють, він бачив що таке експертні оцінив. заключення. Там приймали участь в експертизі і КРУ, і СБУ, і фінансові органи, і всі, і Автомайдан, і громадськість, всі приймали, є акти експертизи, але суд порахував трошки по-своєму, по-іншому. Він хотів, очевидно, щоб більше вживали заходи на стадії будівництва, на стадії ремонту, щоб пред'являли претензії більше, щоб судилися вже ми з ним на стадії ремонту. От. Але, очевидно, з тих всіх об'єктивних, суб'єктивних причин є така колізія. От. І суд присудив, заблокував рахунки. Ну, це ще не остаточне рішення, але воно тягнеться дуже вже довго. Но як би то не було, на сьогоднішній день, якби навіть не вклали той нижній шар 6-сантиметровий, то там вже проїзду не було б давно. Давайте ми ще, я вас перебиваю, бо час швидко йде. Дивіться, говорили про дорогу Львів-Тернопіль, Тернопіль-Львів, про це говорять завжди. І у вас на сайті є інформація, що за 3.03 три дорожніх бригади підрядної організації, не буду називати, ліквідували 625 метрів квадратних ямковості по дорогах. Тобто це є підрядник, так? Тобто 625 то не є обсяг, там ліквідовано набагато більше, там перекопано майже вся та дорога по-новому, замінено нижні шари і верхній шар. При цьому, але це ямки, це якщо їх всі скласти, то вийде 625 метрів. Вийде більше ще. Глядачка пані Марія каже, окреме питання щодо напрямку Тернопіль-Львів, і каже напрямок, бо дорогою це не назвеш. Так можна колеса загубити. Скільки вже років говорять так про можна цю дорогу? було 10 днів тому назад, це було чиста А результат мінімальний. Правда. Я хочу додати, а пані глядачка Наталія, ми дякуємо за активність, каже, а ми виконали одне колесо, добре, що одне, саме на трасі Львів-Тернопіль. Значить, це було, я ж говорю, 10 днів тому назад. Сьогодні повністю дорога по нашій області відремонтована, ямковий ремонт завершений. А там далі? А там далі то не наша вже парафія. Але якось спілкуються. То вже Львівська взагалі. область. Я розумію, а спілкуються між собою? Як от людям це цікаво, мені цікаво? Кожен сам за себе. Кожен сам за себе. Добре. Ніхто не спілкується, бо гроші різні, все різно, бригади різні і техніка різна. Але області сусідні? Бо всі сусідні, але кожен, як говориться, має свій карман
і з того кармана працюємо. Угу. Давайте до Тернополя перейдемо. Ну, в Тернополі хочу повідомити всім, які кошти виділені на поточні капітальні ремонти. Значить, в нас 43 мільйони цього року виділено на капітальний ремонт і 41 на поточний ремонт. Розроблений графік поточного ремонту. Ми також, якщо служба автомобільних завершила вже ліквідацію глибоких вибоїн, то ми ще не завершили, тому що в зв'язку з тим, що потрібно ліквідувати ті ділянки, які ми бачили тільки що, ми трошки призупинили. Але також ми практично на завершенні, нам ще буквально 5-6 днів потрібно для того, щоб оці превентивні заходи втілити. І Тернопіль зараз проїзний. Я, звичайно, розумію глядачів і тернополян, які не задоволені нашими станом наших доріг. Але давайте, будь ласка, якщо 2 хвилини дасте мені, я тільки скажу цифри. Ну, цифри, напевно, не треба. Не ображайтеся, так? Люди не сприймайте більше ні по радіо, ні по телебаченню. Це не газета, що можна прочитати. Звичайно. Але Розумієте, Я можу бо цифри... сказати, що люди не ходять і не їздять по цифрах. Так, Вони оце я їздять хочу по дорогах. сказати. Я Цифри не хочу, просто- щоб це був звіт. Розумієте? І те, якщо ви Це не скажете, що 40 мільйонів, то люди вийдуть на двір і вони не зрозуміють, де. Ну, 625 метрів там явково, ви кажете більше. Більше, Але що це? так. Ну, склали по 50 Так, сантиметрів ямки, чи як це виглядає? Їдеш дорогою в кілометри. Розумієте? Я хочу, щоб ви казали про болючі речі. Щодо ямкового ремонту, і що для цього робиться отак, розумієте? Але давайте ми продовжимо, бо глядач чекає вже раніше. Доброго вечора. Що, зірвався дзвінок у нас? Ми перепрошуємо, що ви довго чекали. Призвоніть, будь ласка, і ми виведемо вас в ефір. Тобто, назвіть ці болючі речі і що ви плануєте, і чи реально на це засіданні зробити? технічної ради і на виконкомі прийнято, в принципі, рішення, що поточний ремонт, такий як ямковий, практично від нього помаленьку треба відходити. Тому і ми стараємося зараз, в плані тому, що, як ви говорите, 50 на 50 ямка, стараємося зараз тільки великими картами робити, тому що чим більша карта, тим якісніше вона буде служити і довше. Ця кромка, яка була пошкоджена, вона стає, яка відділяється від самої ями. Що потрібно для цього робити? Для цього потрібно в першу чергу використовувати ці матеріали, які необхідно використовувати при поточному ремонті. Це має на увазі в першу чергу щебень, який використовується зараз тільки гранітний. Ми відмовляємося від галштинецьких щебнів, їх використовуємо тільки в зимі, коли потрібно просто погасити ями. Практично це називається робота з коліс і чуть не під самокат, розумієте, коли такі критичні ситуації. Але я не дарма сказав про кошти, тому що в порівнянні з попередніми роками все ж таки кошти збільшуються, і ми надіємося на ефективне використання цих коштів. І, звичайно, якість буде і буде покращення стану доріг нашого міста. Про кошти ми далі будемо говорити. Є глядач. Доброго вечора. Ми вас слухаємо уважно. Говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Доброго. Будь ласка, я живу на вулиці Січових Стрільців, і мене цікавить, чи плануєте цього року ремонт дороги по вулиці Січових Стрільців, і чи він буде капітальний, чи ямковий. Дякуємо. Значить, вулиця Січових Стрільців, це титульний список капітального ремонту, йде практично 3-я в списку. Після яких, щоб люди почули? Після вулиця Миколинецька, це верхній шар, Шашкевича верхній шар завершуємо, це перехідні об'єкти. І 3-м об'єктом буде Січових Стрільців. Повністю капітальний ремонт з заміною всіх інженерних мереж. Це буде поточний ремонт? Капітальний. Заміною інженерних Тобто мереж. це 3 об'єкти, де буде капітальний ремонт? Ні, об'єктів буде більше, але я сказав по черговості, я сказав, які будуть. Почув вас по області також, щоб люди почули. У нас капітального ремонту не буде, його вже не було років 8 і не буде далі, але буде поточний середній ремонт. Но ми поточний середній ремонт виконуємо по технологіям і по вартості практично, тому що ті технології йдуть як капітальний ремонт. У минулому році ми зробили 85 кілометрів ремонту по нашій області, з них 45 кілометрів проведено ремонт методом повної заміни основи і укладанням нового асфальтобетону. Тобто ресайклінг основи, добавка свіжого матеріалу, добавка цементу, добавка емульсії, все це змішується, робиться нова основа і після того вкладається двошарове покриття асфальтобетонне.
От я вас переб'ю. От що означає на сайті вашої служби, що 6 березня, це буквально вчора, почалося обстеження і буде тривати до 20 березня включно. Це Так, обстеження. у нас, Що за тим стоїть слово обстеження? Значить, разом з автоінспекцією ми обстежуємо, хоч ми і самі знаємо вже, бо ми давно обстежили свої дороги, кожен день їздимо. От ми обстежуємо, де сама більша аварійна ямковість, і туди направляються більшість засобів, і навіть концентруються окремі райавтодори на одному маршруті, на другому маршруті, для того, щоб чим важливіший маршрут, тим скоріше закінчити ямковий ремонт. Тому на Львівську трасу, на Кременецьку трасу, на Підволочиську трасу, на Івано-Франківську трасу виходять всі сусідні райавтодори і плюс ті організації, само собою, які їх обслуговують. А в нас обслуговує ДП Тернопільський облавтодор в основному всю мережу, однак сили його не настільки потужні, щоб він міг виконати такі роботи, які може виконувати підрядна наша приватна організація «Технобудцентр». Додається «Авакспроф», який також в місті працює, і «Технобудцентр» також в місті працює. І тому разом з 3 таких основних підрядники у нас виконують всю цю роботу, яка має на основних маршрутах, це з магістральних, національних і регіональних дорогах, бути завершена до 1 травня, на територіальних дорогах до 1 червня. Це 1485 кілометрів протяжність доріг державного значення по Тернопільській області. Але дивіться, до 1 червня, але це вже півроку пройшло. А там літо-осінь і знову почалося. І так враження, що ми так живемо тих 3 місяці, літку, але про це поговоримо, про підрядники, про техніку і про якість. Я до громадського активіста, але після дзвінка. Доброго вечора. Алло. Так. В мене є таке запитання до пана радника. Що потрібно для того, щоб заправити грейдер, і щоб він зняв обочину, щоб вода не стояла на асфальті, а вода стикала з асфальту. У нас багато є місць, наприклад, в Золотиківській зоні. Пройшов дощ, тане сніг, вода вся стоїть на асфальті. От і асфальт вимокає і щезає асфальт. Що потрібно для того зробити, щоб грейдер почистив обочини? Дякуємо. Практично нічого не потрібно. Це робота, яка виконується в нормальну пору року. 200 літрів диспалива і в воді, і все. Розумієте, що запитує Але питання йде в місцевій тій дорозі. І ви праві, дійсно праві, тому що Бучач-Возилів дорога, яка йде туди на Золотий потік, це така дорога вже обласного, так званого обласного значення, і туди техніка доходить вже в останню чергу після доріг державного значення. А це певний період, все це тягнеться, і тому до окремих маршрутів грейдер не доходить. Над цим ми працюємо постійно. Перед зимовим періодом всі дороги грейдеруються. Так чому туди не доходить? А туди не доходить. Чому? Нема сили. В райавтодорах нема сили дойти туди. От все. Тут всі ці самі. Якщо нас нема сили. Начальство чує, один автогрейдер, чоловік позвонив. Один автогрейдер в райавтодорі є один автогрейдер на весь район, на 300 кілометрів. Він не може все зробити. Не може. Він приймає участь в ямковому ремонті. Це який район? Це Бучацький. Керівництво Бучацького району, ми до вас звертаємося, ваші ж мешканці звертаються. Дійдіть за багато років туди, знайдіть ці сили. Я зараз вам надам слово, але давайте ще привітаємо глядача. Доброго вечора, говоріть, будь ласка. Алло, доброго вечора. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, чи планується цього року ремонт на вулиці Дорошенка? І якщо планується, то який? Дякуємо. Дякую за запитання. Дійсно проблемна вулиця і дійсно вона випадає в нас вже, напевно, не перший рік. В капітальному ремонті її немає, будемо в 3-й черзі вона поточного ремонту. Так що, надіюся, що цього року точно ми вже туди зайдемо і зробимо. А я хочу запитати вас, але щоб відповів наш активіст. А не складається враження, отак по вертикалі
що відбувається лобіювання по областях, кому виділити гроші, не за протяжністю доріг, не за якістю, ну, не за якістю, а за проблемністю. Розумієте? Тобто дехто пролобіював на який регіон, на яку область, і, можливо, так і в місті чи в області, якщо якийсь депутат активніший і пролобіював і кудись. Як ви думаєте? Ну, насправді в цьому є досить серйозна проблема, тому що якщо ми візьмемо основу, з чого ремонтують, основу коштів, з чого ремонтують дороги, то це в нас є акцизний податок з продажу паливно-мастильних матеріалів, палива. Минулого року цей податок спрямовувався безпосередньо до місцевих бюджетів. Цього року він потрапляє до державного бюджету і перерозподіляється по областях. І оце перерозподілення... А може безпосередньо до громад бути? Ну так, але... Якщо на території є ці заправні станції, правда? Так, звичайно. Тобто, але знову ж таки ми маємо, коли ми говоримо про за що ми будемо ремонтувати дороги і про це наповнення цього фонду так званого коштів, то тут знову ж таки є проблема. Одна громада має на своїй території автозаправну станцію, а інша не має. Тобто, як бути з цією громадою? От ми недавно говорили тільки великі ГАІ, і вони молодці, їм повезло, вони мають. А поряд, от, наприклад, ГАІ Шевченківський, так, я не знаю. Я є мешканець, тобто заправної станції там немає, і надходження від акцизного податку з продажу пального там дорівнює нулю. Інша, знову ж таки, проблема – це є розподіл коштів між областями, так? Тобто між областями, наскільки, можливо, тут представник мене поправить, так? Але наскільки мені відомо, кошти розподіляються непропорційно до протяжності доріг. Тобто, якщо вам відомо, от Тернопільська область і, наприклад, Франківська, протяжність доріг і виділені кошти. Наскільки мені відомо, то Франківську протяжність доріг є значно меншою, а коштів виділяється значно більше. Тобто... Чи в нас є глядач? Давайте надамо слово і тоді вам. Доброго вечора. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, дорога Тернопіль-Львів. Нещодавно деякі місця були зроблені практично капітально. І вже на новій дорозі є свіжі ями, свіжі вибої. Не пройшло ще року. У мене таке питання, хто за це відповідатиме і чи за рік часу з цієї дороги знову нічого не лишиться і знову піде куча державних грошей? Дякуємо. Прошу. Значить, основна ямковість появилася на тих ділянках доріг, де ремонт не робився останніх 5, 8, 10 років, а то й 20 років. Там, де вкладено новий асфальтобетон, нова дорога, там ямковості немає. Можливо, знаєте, людина проїжджає, там не видно в такий період болото, дощі, проїжджа частина залита, засипана сміттям і болотом. Не видно, де минулорічний ремонт був, де позаминулорічний, але ми обстежили дороги, і там, де ми робили в минулому році, позаминулому році, ямковості немає. А от там, де не робили багато років, там ямковість є, особливо починаючи від одного хутора Озерна і кінчаючи Озерною, там сама гірша ділянка, там дорога перевертається, тому що хотіли зробити в минулому році не змогли, не вистачило коштів. І тому там основна ямковість – це до повороту на Козлів. Ми про цю ділянку знаємо, там зробили тільки 500 метрів позаминулому році, і тих 500 метрів єдине, що спасає той перешийок від хутора Озерна до Озерни. А так, ви праві, дійсно, там основні ями на об'їзній Зборова, де ремонт не робився. І основна ямковість – це від Тернополя іде вже до хутора Озерна. Ну тут ямковість така, що вона ліквідовується, хоч колійність достатньо велика на цій дорозі, але самої ямковості сьогодні немає. Ми буквально 24-26 лютого робили на цій дорозі ямковість, ліквідовували ямковість холодним асфальтобетоном свіжим з заводу. І в деяких місцях він потріскав, тому що основа внизу була перезволожена, і він потріскав. І буквально оце от вчора завершилися роботи повністю по заміні тих тріщин, які були, як ви кажете, що дорога от зруйнована, якоби робилася і зруйнована.
прийшлось замінити Глядач не з так каже, основою разом. зруйновано, вони бачать. Він запитує, хто буде за це відповідати. Ремонтували, гроші вкладали і знову ремонтують. Ви говорили про технології, про, можливо, це щось також треба, я не знаю, який підхід і чим місто відрізняється від області. Але давайте після глядача. Доброго вечора. Доброго вечора. Ми вас слухаємо, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу знати, чому пост Говоріть, говоріть. по вулиці Острозького напроти 13-ї школи зняли сьогодні пліт. Що за пліт? Ви знаєте про це? Паркан. Я розумію. Ні, це не паркан, це турнікетне огородження, наскільки я розумію. Це огородження на дорозі турнікетне? Дорогою, Так. напроти 13-ї школи. Зрозуміло. Дякуємо. Дякуємо, розберемося. Я не можу зараз вам сказати, але обов'язково вияснимо. Тоді я вас хочу запитати, глядач Віктор запитує, коли приберуть сніг із старого парку, якщо цю купу бруду можливо назвати снігом? Дякую. Ну, всім відомо було, яка була дуже сніжна зима, і для того, щоб забезпечити нормальний проїзд з вулиці, ми вимушені були вивозити сніг не тільки в визначені місця, а там, де було просто ближче. Ну це зрозуміло. Запитують, коли купу бруду заберуть. Буквально тільки ми зараз на даний час проводиться очистка міста від болота, від реагентних матеріалів, які були висипані. Це близько 3,5 тисячі тонн. Тільки завершимо очистку міста, зразу вивеземо сніг. Це я вам обіцяю і дякую за... Дивіться, міністр інфраструктури Володимир Омелян заявив, і також і голова Укравтодору, про що ми вже говорили, про кошти, які буде виділено з державного бюджету. І от така є ситуація, що безпосередньо на ремонти буде направлено 18 мільярдів, адже 7 мільярдів буде направлено на обслуговування кредитів Державного агентства автомобільних доріг України і на меншені 4 мільярди на поточне зимове та літнє утримання автомобільних доріг. Тобто і ремонти будуть проводитися за маршрутним принципом, що означає, ремонтуватися будуть не окремі ділянки, а цілі напрямки, що зв'язують між собою міста. І це матиме хороший мультиплікативний ефект. Ну, не знаю, який буде ефект, бо Славомір Новак каже, що після розмови з керівництвом країни, можливо, ця цифра буде 30-35 мільярдів гривень уже в цьому році. Не знаю, ви оптиміст, ви казали? Ну, на сьогоднішній день ми все-таки оптимістично дивимося в цей рік, 2017. Попередній кошт у нас 400 мільйонів. В минулому році ми освоїли 426 мільйонів. Дай Бог, щоб ці кошти до нас прийшли, а є надія. От, Скільки? Надія на скільки коштів і на скільки це буде? Надія більше того, що ми маємо сьогодні. Ну, гарна відповідь, добре. Ми в минулому році також починали з маленької суми, але до кінця дійшли до величезної суми. Тобто ми проти позаминулого року ми в 2,5 рази мали більше коштів. Ви тільки користуєтеся коштами державний бюджет. Все, ніяких місцевих нічого. А ви? Місцеві трошки може там бути капнути, але це дуже мало. Добре, дякую. А ви? Ми надіємося на субвенції з державного бюджету, тому що у нас дуже таких два великих об'єкти, які необхідно завершити. Це дамба Тернопільського ставу і Гаївський шляхопровід. Це дуже великі об'єкти, і без них, напевно, місто само не потягне. А скажіть, от в пропорції, то що з міста, що ви субвенції очікуєте, це скільки відсотків ті субвенції? Не в обхідному цьому ми ж прораховували. Якщо на дамбу нам прошлого року дали 5 мільйонів, а необхідно було 25, ну то можете... Зрозуміло. Ігор Васильєв, ваш колега, давайте його послухаємо, ще одного активіста. Доброго вечора. Добрий вечір. Ми вас слухаємо, пане Ігоре. Пані Юлія, добрий вечір вам. Дякую з вас в інтернеті, тому що в мене трошки з опізненням. Хотів вам повідомити, значить, така на сьогоднішній день. Сьогодні була група по роздержавленню, називається ПАК «Автодак», але насправді це державна компанія з 100% державним капіталом. Це якраз компанія, яка займається повністю ремонтом і замовленням ремонту в службі автомобільних доріг і в Укравтодорі. На даний момент, значить, бачення громадських активістів таке. Всі райавтодори повинні були би перейти як вільні юридичні особи. І виживе все-таки сильніший. І тоді не буде ніякого лобіювання, і ми не будемо бачити оцих таких перекидів коштів з одного райавтодору на інший. Райавтодори збираються і їдуть там кудись щось там робити. Все-таки ми розуміємо, що
майбутнє наше за тим, що будуть працювати великі компанії. Велика проблема для України складає в тому, що якщо навіть сьогодні ми виділимо в 10 разів більше коштів, нас немає кому робити. Я думаю, що представник служби автомобільних доріг це підтвердить. І третє, це впровадження, про що говорив пан Омелян на прямих ефірах, це є системи КОСТ. Зараз Павло Іванечко, він там у вас в студії, він вам розкаже про систему КОСТ. Єдине, що я хочу вам сказати, що ми прекрасно розуміємо громадські активісти, що система КОСТ може працювати тільки в правовій державі. Я вам дякую, а там далі вам Павло Іванечко все розкаже. Дякуємо. Давайте, дякую, Ігор, прошу. От райавтодори, щоб все-таки було укрупнення, щоб виживали сильні і могли справді доходити і техніка, Пані, людські я ресурси. думаю, що тут, в принципі, все сказано. Тобто, була сказана фраза «Райавтодори не мають сили». Скажіть, будь ласка, ми настільки багаті, щоб викидати гроші просто на вітер? Все одно ж вони фінансуються, все одно ж вони отримують фінансування. І вони далі не мають сили. Можливо, пора від них відмовитись, від тих, хто не має сили. А ті сильніші, дійсно, як сказав Ігор Васильєв, вони виживуть. Вони виживуть і будуть працювати. Не може бути такого, що в одному райавтодорі грейдер, а в іншому грейдерист. Розумієте? І вони між собою компонуються, хто буде розчищати ту обочину, куди буде стікати Давайте вода. за цей КОСТ. Славомір Новак, я сьогодні знову до нього повертаюся, він сказав, що це інноваційна річ і що оцей проект, він дозволяє контролювати як якість, так і витрати на дорогах, які будуються. І наскільки це ефективний інструмент, аби проконтролювати якість і ефективність витрачання грошей взагалі на ці кілометри дороги. Ну, насправді це інноваційний проект для України, а в всьому світі він застосовується в Європі, ця система застосовується в Сполучених Штатах Америки. Що вона передбачає? Вона передбачає чіткий встановлений тариф, з поправкою на середню заробітну плату по регіоні, вартість матеріалів і так далі, середній тариф на виконання одного метра квадратного чи кілометра дороги. Тобто, і він не може відрізнятися насправді, тому що ми, коли зараз беремо і аналізуємо вартість виконання робіт, то ми бачимо, що в Франківську 1 метр квадратний коштує, наприклад, 100 гривень, а в Тернополі коштує 50 гривень. Всі ми прекрасно розуміємо, не може бути такої різниці. І всі ми прекрасно розуміємо, що там десь закладена корупційна складова. Якраз система КОСТ, вона має відкинути цю корупційну складову, тобто в цей тариф буде вкладені якісні матеріали, які повинні застосовуватися за державними нормативами, і відповідні розцінки. І ми можемо тоді... Тобто не лише витрати, а й якість, тобто витрати... Так, звичайно. Тобто, і ми можемо тоді взяти, подивитися, який об'єм доріг виконаний, капітальний ремонт, чи це поточний ремонт, і відповідно визначити, де була корупційна складова, а де не була. І знову ж таки, якщо одна дорога через півроку, через рік посипеться, а інша буде стояти, ми також відчуємо цю якість. Дякую. А ми відчуваємо, що глядачі нас дивляться, є активними. Давайте послухаємо наступного глядача. Доброго вечора. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка. Скажіть мені, будь ласка, в мене запитання до радника по облавтодору. Значить, якщо дивитися по розрізі областей, там та сама Хмельницька область, Рівненська область, Івано-Франківська область, де ремонти проводились минулого року, і в принципі, як зійшов сніг, то асфальт на місці. В нас же чомусь цього немає. І ви говорили про те, що ямковий ремонт закінчився, але буквально вчора я повертався з Кременецького напрямку в сторону Тернополя. Сьогодні я повертався з Хмельницького напрямку, про який ви навіть не нагадали. І там всюди ями. Тобто там не те, що потрібен навіть ямковий ремонт, він вже не потрібен, а не те, що він не планується робити, він навіть не робився там. Дякуємо. І ще одне питання до міста. Пане Олеже, до вас? Це навіть мені питання задали з іншої області. Людина, яка проїжджала повз Тернопіль, вона просто задала елементарне питання, каже, а у вас взагалі хоча б мер є, каже, присутній в місті, тому що, каже, такого стану доріг, каже, я вже не бачу з років 10. Дякую.
Дякуємо вам. Питання було по Львівській трасі, і тому я сказав, що на сьогоднішній день ліквідація ямковості по Львівській трасі закінчена. Воно не остаточно, ямковіще буде, дощі йдуть, ще розмерзає ґрунт, ямковіще буде, і ми будемо ліквідовувати цю ямковість поточну до 1 травня. А ви праві, до Підволочиська не закінчено, до Кременця ще не закінчено, хоч там багато зроблено. Туди пішла основна маса асфальтобетону, який випустився на заводах. Но ліквідація ямковості буде продовжуватися. Сроки ще не минули, я вам кажу, до 1 травня. Прошу. Остаточна Я ліквідація. не знаю, що ви мали на увазі, чи є мер в місті, і мені здається, що на даний Ну, час... тут не мер, а тут про стан доріг і стан про те, доріг. що За проїжджали 4 люди. дня погоди практично ми виконали великий об'єм робіт. А чому наслідки такої зими? Я не хочу повторюватися, скільки перепадів через 0 було і яка основа в наших доріг. Я тільки що це говорив. Але ми робимо все для того, щоб і зробимо, звичайно, щоб проїзна дороги були і були в найкращому стані. Йдемо на рекламу, повертаємося до доріг в нашій студії. Реклама. Креатор Буд. Компанія з європейським обличчям. Креатор Буд. Компанія з європейським обличчям. Кілометрів, 200 кілометрів, 209 кілометрів. Що таке 200 проти наших 5 Ви тисяч? бачите, гаряча у нас тут пора і під час реклами в студії, бо ми обговорюємо, так як і ви, по той бік екрану. І давайте продовжимо розмову про дороги і запитання чи з пропозиції глядача. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка, доброго вечора. Добрий вечір. Слухаємо вас. Я хотів би запитати у наших гостей, хто контролює роботу компаній, які проводять ямковий ремонт. Зрештою, це «Авакспроф» компанія і друга компанія «ТБЦ». Вони поділили, якщо їхати від Подолян в сторону Глибочка, от вони там на Білецькому перехресті розмежування. З 10 ямок, які вони роблять ямковий ремонт, лишаються незробленими 2-3-4 ямки лишають, маленькі, більше роблять. На розмноження. Через тиждень вони приїжджають, ці ямки вже фури роздувають до великих, і знову є робота, знову кошти, і знову хто перевіряє, хто відповідає за і хто контролює, так? Значить, Хто штрафує? ці ділянки дійсно обслуговуються, половина об'їзної обслуговується Технобудцентр в сторону Глибочка, і в цю сторону Подолян обслуговують Технобудцентр. Ну, що я вам можу сказати? У нас є претензії також, як і у всіх, претензії до якості робіт є. Є за кожним з них закріплені наші інспектора, які відповідні мають ліцензії, які мають допуски, печатки свої. Хто штрафує? Кого штрафували за цей час? Значить, вони контролюють щоденно. Ну, ви розумієте, виходять нові компанії, нові приватні структури, виходять в бізнес, на дороги, є такі. А «Авакспроф» у нас працює 1,5 року. А давайте ми зробимо сюжет і вже 5 5 років. Інспектора, кого вже 5 років, кого поштрафували і наскільки? Щоб сюжет зробити, у нас ми не штрафуємо, ми не приймаємо. Ми не приймаємо. А є таке, що ви не приймаєте? Є. Ну і скільки такого, що ви не приймаєте? Як ви бачите, і разом з активістами хотілося б такий рейд зробити. Як бачите, на мільйони не приймають на мільйони. Рухаємося Можна далі. додати два слова? Будь ласка. Скажіть, я хочу тільки пояснити глядачу, вірніше слухачу чи глядачу, перепрошую, на рахунок цієї ліквідації ямковості. Превентивні заходи, як я сказав вже, зараз стоїть завдання тільки погасити глибокі ями. 4-5 сантиметрові ями, які зараз ми не заробляємо, по місті така сама ситуація, їх просто не потрібно заробляти, тому що де нема кромки на великі ями, воно вилетить. Оці ями, які залишаються 4-5 сантиметрові, вони навіть, коли трапляється якась дорожня пригода, вони не є предметом до подання скарг на дорожню службу, тому що вони не є аварійні. А їх потрібно вже ліквідовувати методом або
струменевим методом, це так званим матчпатером, або потрібно вже вирізати карти і тоді заасфальтовувати. Глядач запитує, якщо трапилось ДТП через незадовільний стан доріг, кому скаржиться у такому випадку? Хто відшкодує збитки і цей? Як ви думаєте? Ну, вважаю, що ніхто не відшкодує. Зі мною особисто трапилась така ситуація в місті якраз під час снігопадів. Мені на авто впала гіляка на дах машини. Дах був погнутий. На сьогоднішній день триває переписка з відповідним ЖЕКом, який стверджує, що це не він обслуговує, а я стверджую, що він обслуговує, і поліція стверджує, що він обслуговує. Тобто і це замкнутий круг насправді. Тому якщо там буде якесь пошкодження дорожнього покриття, тим більше, знову ж таки, ви тільки що почули, 5 сантиметрів не вважається аварійним, так? Але уявіть собі, що водій, ви їдете в темну пору доби, фари відсвітлюють, ви знаєте, чи там 5 сантиметрів, чи там 10 сантиметрів, ви починаєте гальмувати, так? Що може, в принципі, створити якусь дорожню пригоду. Ось, тобто, Шляхопровід через вулицю Гаєву, Будного, Протасевича, обмежений рух великогабаритного транспорту, от про штрафування через перевантаження, через ваги ці і так далі. От якої ситуація є взагалі ситуація, діло в тому, що дійсно шляхопроводи в місті Тернополі, це, наприклад, болюче питання, ми постійно ставимо його. І є великі зрушення напроти останніх років, тому що ми відремонтували політехнічний шляхопровід, пішохідну зону Миколинецький, Бродівський, зараз почали, Гаївський, зараз обмежено рух до 8 тонн. Там виготовляється проєктно-кошторисна документація. На кінець березня вона вже буде повністю готова. Без транспортних розв'язок, це дуже великий об'єкт, про що я попередньо говорив, він буде коштувати практично 30 мільйонів. Надіємося на субвенції з державного бюджету, але з розв'язками це ще 20 мільйонів, це 50 мільйонів. Дякую. Скажіть, будь ласка, скільки лишилося до завершення? 4 хвилини. Дивіться, не можу не сказати про мости. Після Шулявського мосту міністр інфраструктури Володимир Омелян сказав, що в 2017 році буде відремонтовано 80 мостів. Я не знаю, чи дамба це відноситься до мосту, от який, якщо це як міст. Якою ситуацією є в нас? І люди, хто їздять, водії і пішоходи кажуть, що добре зробили, принаймні приємно. От що є в області, що в місті, і щоб ми, але коротко. У нас в області дуже багато мостів, у нас 830 мостів, протяжністю 13,5 тисяч кілометрів. Із цих мостів 30 мостів підлягає негайному сьогодні ремонту. А якщо ви, як кажете, 30 мільйонів, то тоді що? Треба 30 мільйонів на 30 мостів негайному? Ви знаєте, мости – це таке дороговартісне. От, 1,5 мільярда сказали, що потрібно на Київський. Майже на погонний метр чуть не мільйон йде, якщо так нормально, капітально ремонтувати. Тобто це нереально, поки не впаде, поки щось, не дай Бог, не трапиться? Ви знаєте, у нас є такі мости, що вже от-от падають. І ми їх хочемо підтримати, хочемо зремонтувати. Славнозвісний міст перед Скалою Подільською. Хто туди їздив, він вже з 8-го року, ми його включаємо в план щорічно. І не годні зремонтувати. Не знаю, чи тому що він йде по капітальному ремонту, а на капітальний ремонт грошей не дають. Міст К-80, чи той міст туди належить? Що в місті? В місті 9 шляхопроводів, 2 мости і 2 пішохідних мости. Практично ситуація така, як по всій Україні. Що всі мости і шляхопроводи практично одної, так як ми моніторили ситуацію, забудовуються 60-ті, 70-ті роки. Термін служби практично при нормальному експлуатаційному утриманні 50 років, проєктна його потужність, верніше, термін служби 100 років. Але враховуючи, що дуже мало уваги приділялося попередні роки, ті мости потрібно брати під особливий контроль. Що зробили ми в місті? Ми зробили цього року, напевно, все-таки, не напевно, а вперше, оголосили тендер на експлуатаційне утримання штучних споруд і мостів. І вам слово? Я хотів би підсумувати і, напевно, сказати, що дороги, звичайно, що потрібно велика сума коштів, але дороги добрі там, де слідкують, щоб вони не знищувались. І сьогодні вже звучало, що великовантажний транспорт, він руйнує дорогу, він просто дорогу розрізає, особливо в теплу пору доби, особливо влітку.
На сьогоднішній день якісного контролю в нас немає. Я рахую, що за цим майбутнє, і на це треба спрямовувати кошти на автоматичне зважування автотранспортних засобів і одночасне підняття штрафів за пошкодження дорожнього полотна внаслідок перевозки таких великих грузів. А я буду називати, бо глядачка попросила, що під кінець називати, бо включили і не бачить, хтось не встигає прочитати. Це Павло Іванечко, активіст Тернопільського осередку Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан», Петро Вільчинський, радник начальника служби автомобільних доріг у Тернопільській області, і Олег Вітик, начальник відділу технічного нагляду Тернопільської міської ради. Якщо є поречення, буквально поречення, то прошу, ваша камера. Ну, ми все-таки дивимося оптимістично на майбутнє, і так і всі люди дивляться оптимістично. Якщо у нас минулий рік удався, а він дуже вдався, тому що виконати такий обсяг робіт, це нам давно вже не вдавалося зробити і відремонтувати 86 кілометрів. І в цьому році ми також будемо не менше відремонтовано, і всі основні роботи будуть йти по напрямках Кременець-Тернопіль, Львів-Тернопіль, Тернопіль-Монастириськ – це основні наші такі ударні об'єкти, так зване маршрутний ремонт. От. І крім цього, ще окремі по 2-3 кілометри на різні мережі. Дякую. І вам слово. Хочу сказати, тільки доповнити, що я бачу майбутнє наших капітальних ремонтів на даний час. Це стабілізація основним методом холодного ресайклінгу. Да, дуже мало є компаній, які зараз можуть цим займатися, але повірте, що ця практика і цей від діяльності себе оправдав. Я думаю, що все буде добре. За майбутнє. Дякую вам за участь в нашій програмі. Дякую глядачам, хто дивився, хто був активний, брав участь в інтерактивному опитуванні до нашої програми, до нашої теми. І дякую, звичайно, генеральному партнеру нашої програми. Це будівельна компанія «Креатор Буд». Компанія з європейським обличчям. Сподіваюся, що і дороги в нас також будуть відповідні. Не тільки в Польщі, як говорили глядачі. Помріємо. Дякуємо. Робіть неможливо, можливо, зробити без вас. Зустрінемося на життя. Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креатор Буд». Компанія з європейським обличчям.